Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо агрегатні стани речовин на прикладі води. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до льоду. Знайди та доторкнися до термометру. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Вітаю! Ти завершив експеримент. Тепер ти знаєш, що лід починає плавитися лише після досягнення ним певної температури, температури плавлення, і вода кипить лише за певної температури, температури кипіння. Для кожної твердої кристалічної речовини є своє значення температури плавлення, а для кожної рідини – своє значення температури кипіння –